На сцену готується зразковий цирковий колектив «Шанс». Лунатики. Привіт, лунатика! Шанс з номером «Блакитний птах».
погрози. Ти веди нас, хай, вільно, щоб не лились більше сльози, матері небесна крила. Хай зникає чорне півня з наших полонин чарів. Я тебе благаю, щиро, поверни нам сяйво. Колектив «Шанс» є ті у місті.
місце нагороджується кисіль Еріка. Дипломом нагороджується зразковий церковий колектив «Шанс». Головне, що будуть поруч. Це найголовніше. Дипломом за перше місце нагороджується Ткаченко Карина Гмиря Злата, дует «Амазона». Дипломом за перше місце нагороджується зразковий цитковий комитет «Шанс Блакитний Птах». Вже вийшли. Вже все, ви трошки зникли. Ірінова Катерина. Дніпровські зорі.
Я вибрую чисте небо і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене ціле від усіх. Тому що я сильна, я подолаю все, поріб мене в своїх руках на себе. Наші ангели нас захищають від навалу і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, твої руки в крові чужаків. Вони ніжно струмили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємося, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посвітнуться, пролунаючи сміх від плаків. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять від усіх. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несе. Woo!
Дніпровські зорі з пісню «Герой». Що буде далі, за тебе йти.
Вперед, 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 відчувають, відчувають, мрія, надія, щоб вона була без сила, слова, тебе потіє, не тепер, поки віра ще жива. Іде Гаврилецька Дорина «Fall in line». But you deserve
Борисенко Дар'ю. Брюнетки краще. Дорослая, казала б собі маленький, світі багато, багато зла.
шоу-гурт «Парне молоко», шоу-гурт «Мест». Ого! З піснею «Степанія». Козацькому роду.
цілий шлях за неї до чумацьке зусилля. Вони тут вони усе навіть його калина. Я себе у пусті поглядаю, бо без пала. Шоу-гурт «Парне молоко», шоу-гурт «Некс», «Два вікна». Диплом за третє місце.
місце наголошується Петрусенко Дар'я, брюнетки краще. Друге місце дипломом нагороджується Народний ансамбль бандуристів козацькому роду. Оплески! Фото на центр. Нагороджується Літвінова Катерина з піснею «Соловей» і подяка Ірині Валерійні. Дипломом за перше місце нагороджується Намінас Анастасія. Малочки! Дипломом за перше місце нагороджується шоу гурт «Дніпровські зорі». Вірте, люди, у дива! Ходочку на пам'ять. Дипломом за перше місце нагороджується Гаврилець Катерина, Fall in Line. Дипломом за перше місце нагороджується Корецька Євгенія з піснею «Відвітання». Ці люди вам неодноразово сподобались, тож дипломом за перше місце нагороджується шоу-гурт «Дніпровські зорі» і «Я Україна». І подяка Галині Михайлівні. Фото на Дипломом гран-прі нагороджується улюблені ваші шоу-гурт «Дніпровські зорі» героями! Як і людина або люди, які його забирають.
наші кошти вже у Тьоми. А ну-ка, покажіть. Оп. Unpacking, будь ласка. Окей. Є, супер. Можемо? Давайте по традиції ви рахуєте від 5 до 1, і я називаю. Добре? І так, глядачі взагалі-то долучаються. Поїхали. 5. 4, 3, 2, 1. Next, 2. Наші серця і запам'ятаємо ці вірші.